Я просто що казати. Зараз на годиннику 6:28. Ми зберемося в 6:40, але я не могла приїхати пізніше, бо якщо б я приїхала пізніше, я приїхала би о 8. Тому, коротше, тому я перейшла. 12 seconds later. Якось для 6 ранку дуже приємна погода. Так вам ще раз покажу. Не видно. Коротше. Ой, братик. Алло. Sorry. Альона. Всім привіт. Я теж буду знімати. У мене навіть телефон є. О, супер. Так, записуємо. Альона прийшла в 6:29. 3 weeks later. Братик, камеру, я вже, ну хто знімає на автовокзалу? Що ти, я ще не розумію трошки. Ну от ти прикинь, прокидаєшся? Anyway. Прокидаєшся? Ну, не зрозуміло коли. А тебе тут знімають. Да, так і ну, буде. Що? Цілу поїздку так і буде. Їхав дядя. Зараз я приземлю, куди ми їдемо. Do I look good? Dua Lipa. Do I look good? Dua Lipa. Do I look good? Do I look good? Duolingo. Так, а together робимо? Together. Smile, nice. Сейчас чувствую. Это будет переход. Давайте. Раз, два. Что надо было делать? Ничего. Мне уже сзади кто-то хлопнул. Раз. Раз. А я думала, вы типа ближе к кадру это сделаете. Нет, просто. Нет, просто... С, ну, Катик сделаешь. Когда... Катик. Катик. Вот этот Катик сделаешь. Катик делает. Супер. Ой, доброе утро. Доброго ранку, Україна. Доброго ранку. Ми приїхали. Ми приїхали у Вену. Дивіться, який у нас тут Відень, Відень. Це не наш. Ми йдемо. Тусити! Тусити йдемо, правильно? Я не бачу тебе, видно, ні? Тусити йдемо! Мяу! Everyday I'm shuffling. Тепер точно знімаю. Усіх зустріло, усі є. Мяу! Всі навколо лохи, всі навколо дури. Тоді кажу, врятують картопляні процедури. Овля, овля, смажена картопля. Катя, скажи щось нам про сьогоднішній день. Там живіт болить. А? Живіт болить. Живіт болить, так я знімаю цю. Ладно, поки. Туристи. Так, ну ось така у нас destination right now. Дуже прикольно. Усі пофоткали, походили. Приємно. No. No. Я. Я! Добре. Я щось подумала, я чую, що Сіо-йо-йо. Тут можуть бути чехи. Ага. Чому вони сюди приїхали? На вікенд. На вікенд. А, ти, я ти чех. Чого приїхали сюди? Чек Репаблік. Чек. Факт чек. Факт чек Репаблік. Я чек Рекаглік. Чек Рекаглік. Чек Роглик. Я чек Роглик. Білдинг. Це та ж сама білдинг, що і з того боку, але з іншого боку. Не реставрована. Ось. Так. Це інша сторона. Це інша сторона. Вау, Ісус, повісився. Це можна запомнити свічки. Ні, це йді. Дички. Рак-шак. We are going to... I don't know. О, туди нам треба. Let's go. Girls. А там вчора Біла Хармоні грали. Були. Треба чекати зараз.
Это я сейчас поем. Лос-Анджелес. Опа. Нас не пустят туда зараз. Кофе. У нас есть время на все. Всем привет! Дуже смачну каву мы зараз взяли. Даша себе взяла круассан. Дуже смачно. Так. Круассан. Круассан. Я взяла собі холодний латте, і зараз ми направляємось куди ми направляємось? Куди ми направляємось? На нашу веню. А, на веню. Куди ми? Тут до rehearsal. Ти так трошки знімаєш. Подожди, я тобі розверну. Окей. Коротше, ми їдемо на веню наш, веню. І будемо там прогонятися, тому що ми перші, як завжди. На жаль. Та що, на жаль, вже пофіг, типу, взагалі, буква Ю називається. Зате всіх подивимося, зате всі поймуть, який рівень, а потім вже куди він іде. Sorry. Англійські субтитри не буду вставляти. Рівень. Не буду вставляти, що не зрозуміла. Мяу-мяу. Опа. Як гарно, покажи. Дуже гарно. Допоможи мені. О, рібаточки, стільки нам. Обережно, обережно. Да, я бачу. Ой, блін, очень. Все хочеться, все дуже гарно, дуже красиво. Ахтунг. Там скользкий пол, например, написано. Ахтунг. Сільська підлога. Ахтунг. Silence! Duke of Arrakis! Sorry, все, я більше так не буду, Порошенко. Ми якісь неадекватні. З ким я взагалі поїхала? Так, а ти ще будеш мене в Таїланді терпіти, бро. Не забувай. Не забувай про це. З якої сторони? З обіг. Данай. Ось, дивіться. Ми вас чекаємо. Стойте, поснімаю. Не Мікім Дейрогу. Так, коротше, ми йдемо вже до нашої толпи. Так, нас вже там чекають. Нас там чекають, бо ми перші. Наша. No chicken filet sauce. А там не видно, але ну ви зрозуміли. Ми сфоткали толпу, бо це наші фанати. Вони сказали, що we are waiting for Monte. Ми такі, о, that's us, oh my goodness, no way. Hi. Я думаю, що він з нами, типу. Па, це хто такі вже тут? Це наші фанати. That's us, вони чекали на нас, ребята, дивіться. Альона, ти рада? Так. Усім гай. Усім агой. А де там, я не знаю, Ліра? А, Ліра? Пішли до Ліри. Пішли до Ліри. Де? Агой! Агой! Хай! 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 What's up? What's up? Oh, not much. We're happy to see you. Really? Ooh, I like the star. Thank you very much. I'm a street star. Ooh. Don't focus on this too much. There's like stains and stuff. Okay. Influencer era. Right. Influencer era. Oh, we should actually be down, but. О, oh, really? Yeah. Okay. You know, нам сказали спустити. Right. Ну да, а я що сказала? Feel like you were like a couple of minutes ago and they were like stay there. Oh, okay. Really? Like, oh, okay. Спускаємось вниз. Сказали тут все. Окей. Знизу треба. Короче, ну так, а я що вам сказала, ребята? Так що, ти не знаєш? Ну так в смысле, я вам сказала, що це, ну типу, ну це ж, ну реально зрозуміло, що вони ставлять. Так.
Ну так ти бачила, який в нього мейкап? Типу, я мав сказала, що у нього типу зірка прикольна. Тому що. Ми на цьому закінчимо, бо зараз почнуться такі розговори, які вам не треба слухати. Але всім бай-бай. Yeah, we are here. Yeah. Okay. Sorry. That's us. Hi. So, the trial. You have to this. Hello. How many people are you? Six. Six. So if one. Oh no, no, no. You're fine. I know. You're fine. What? Okay. Can you talk about that? Yeah. Sorry. Thanks. Ну, як ви бачили, ми пройшли перші. Типу, із плюсів те, що ми виступаємо перші, це те, що ми і проходимо перші. Тому няшка. Я кажу, що це із плюсів те, що ми виступаємо перші, це ми проходимо перші. Правильно? Period. Yes, period. Ready? Yeah. Okay. Ready, set, go. Він на мені показував туторіал. Прикол. Блін. Але він тобі погано зробив. У мене прямо отак от. Нормально. Але татушку закріпив мою. Нормально. Що сказав? Що любить мене. Любить? О май гуднес. No way. So cute. Slowly start walking. Walking dead. Walking dead. Дивіться, ми ведемо там толпу. Ooh, I like the. На самом деле, на сьогодні. Stop, Ірімен Порю, містер Рова, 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 Амкоміно. Що ще зараз? Тихо. Стоп. Окей, thank you. Коротше, ми з Уко. Five minutes is fine for us. That's literally fine. Literally. Oh my god. Literally fine for us. Короче, я вас вимикаю, тому що зараз буде щось не дуже цікаве. Я вам скажу всім пока. Всім пока. Агой. Хай. Короче, це буде мій влог. І, по-перше, ми підемо і проаналізуємо місце, в якому ми сьогодні будемо виступати. Тому, let's go. So, тут, там, ми типу перевдягаємося. Ми зайняли собі лакшері місця, ми повернемося до цього моменту. Олени також є камера, вона... Так, ми зробимо фото. Зробили. Так ось, ми... Так ось. Лухарі місця, шкіряні, червоні дивани, софи. Софа раз, софа два, софа три. Так, а далі я вам покажу, де ми будемо, власне, виступати. Так. Олена ходить зі мною, бігає там десь. Так ось. Так. І ось. Не знаю, чи можна зараз сюди вийти, але я думаю, що можна. Скоріше. Для всіх буде. Снеки для всіх, це вам не мама мув. Так. Ось. Там дуже маленька сцена, але ось
ми покажемо спонсорів, тому що для нас вхід безкоштовний, для всіх глядачів вхід безкоштовний. І ще є призовий фонд. Так. Тепер ми йдемо в туалет. В туалет, бо туалет також дуже гарний. Можливо, там хтось перевдягається, але... Так, так і є. Тому ми не будемо туди йти. Ну, там... Ну, можна зайти в менс туалет, але ми туди також не підемо. Це потім, коли я вже перевдягнуся в цей хол. Можливо, да. О, Альона нарешті звільнила мені місце, але я так думаю, що вона повернеться, тому... Ось такий був. Так, огляд на місце нашого проведення цього фестивалю, конкурсу. Я в окулярах, тому що я трошки ще, ну, не готова. Але дівчата вже готуються. А я хочу в магазин купити, попити, поїсти і все таке. Так, на цьому я з вами прощаюся. Вдягну ось так вам цю штучку. І побачимося незабаром. Не незабаром. Зараз перейду в Мар'яну. Да ні, мені треба вимкнути. Все, бай. І встаємо, щоб ми пішли на сцену. А я не знала. Ну, взагалі, до хрена. Софа сказала, що дуже-дуже-дуже-дуже великий список гостей. Зараз сяду на джаджі. Ось ми починаємо, манти вже виходять на сцену. Ось, ну, тут буде приблизно 500 чоловік, манти вже виходять на сцену. А, ну, ось тут джуч, судді, манти вже виходять на сцену. Ось, ось наші організатори. Ось там несуть снеків, це піво. Манти вже виходять на сцену. Коротше, ми стоїмо, чекаємо. Я не знаю, чого нас позвали, покликали, але нам сказали, що ми зараз будемо проганяти. Але ніхто не прогоняє. От манти вже виходять. Говорю. Дуже-дуже гарний у вас блаш. Уже готові. Блаш. Hi. Така. Hello, I'm Ufuk from Unlimited. I'm Rebecca from Unlimited and Jador. You're Rebecca from Unlimited. Period. Slay. Okay, we had these two. We had these two. We're all valid with Unlimited covers. Yes. Я це не вставлю. Це поняли, коли там у айдолів якісь інтеракшнс, типу each other, і все таке, там вони друг друга знають. Оце ми тільки що було. І поняли, можна на вот этом моменте сделать чёрный экран, типа Даша. Даша помер. Кузя, помнишь? И потом на сцене. Ось манте вже виходить. Ось манте вже... Я на кисточка. Майже усі. Зараз на годиннику 14:49 і, ну, взагалі починається усе, типу, запускають людей о 3-й годині. Але я не знаю, типу, ще не усі пройшли цей, оцей. Я вам зараз покажу. Ось так. Ну, багато людей сидиться, просто ті, хто танцюють.
поки що нікого не запустили. Ми думали, що пиво нам дадуть, ото що я вам показувала, але це за 2 євро. Тому Дашка тут вже працює, танцює. Приємно. Ще одна Дашка і Катя сидять. Оце нам приготували чиліки для нас. Харібо, дуже приємно. Я візьму сок, сік і всяка штука така. І на цьому все. Я сказала, що є водичка, але типу мене її не бачила. Коротше, йдемо в туалет за Яною і Альоною. Мяу. Коротше, я прийшла отак от до Альони і Яни. Що ви робите? І тут Яни нема. Якої Яни нема? Тут тихо. Тихо, тихо. Зрос. А це хто? Це Соул. Соул? Так. А я? Аріана. А ручки будете делать перед выступлением? Вот это вот. Все чітко. 12 seconds later. Що ти, братик, скажеш з приводу виступу Лемія? Я чуть не здохла. Це ще не чуть, а я здохла. Я досі не можу нормально дихати. Да. А що з приводу інших? Що, як тобі, що сподобалось? Хости. Все. Хости? Period. Period. Добре. Даша, ти що кажеш? А, ну і українка ота. Теж хороша. Та що позаду тебе? Good, good job. Катя, давай ти. Що ти кажеш, як тобі наше виступлення? Поки ти не побачила, як не наше... Ну, відчувається так собі, тому що музика була... І у багатьох дуже була фігова музика, тому я не знаю... Колонки, мабуть, там трошки. Я не знаю, то включалось, то виключалось, ну, типу... Да. Саме через це атмосферу ставимо. Так, ну, у нас зговнялася погода, якщо чесно. Дощ тільки що був. Ми куди йдемо? Ням-ням. Ми йдемо в магаз. Бо ми дуже hungry. Angry, hungry, yes, I'm hungry. В іншу сторону. Де пиво? Ні, пиво тут немає. Треба туди. Тобто налево зараз. Я нахмел. Налево. Ідемо. О, от тут має бути пиво. О, пиво. Опа, братик, одразу. Two hours later. Anyway, чомусь кей-поп тусовка перетворилась на турецьку тусовку. Я не знаю чому. Чому так вийшло. Але ну, типу, ми чекаємо на шоу, на кінець. Чекаємо суддів ще небагато. А вони всі танцюють під турецькі пісні, я ні з ким не можу записати. Да, ну там Ліра всі. Так я хотіла к ним просто подати, може ніхто то знає, Томас, може. Хз. Ви ніхто не хоче? Я не знаю.
Блін. Коротше, ніхто не хоче записувати відео стап зі мною. You go. Yeah, slay. Meanwhile. Okay, so. And then? I'll come back. We're doing, yeah. Run. Wait, should I do that as well? Should I do? I mean. Well, do you want to be punched? You can act shocked. I can do anything. I can be punched. Yes. Yeah. And then he's going to join in. Yeah, okay. Нас зовуть на сцену, тому ми йдемо. Якщо можна було б не йти, ми б не йшли. Але типу треба. Sorry. Давайте lay down. Да, можна просто сісти. А в нас не буде відео, якщо чесно. Янка, валяйся. Боже, як звідси вилізти? Що, ребята, сфоткались? Яна, сфоткала? Да. Ми уходимо. Я, почекайте, я Ліру не довчила цього, we don't stop. Hi. Hi. Thank you. Take. You can take two. Thanks. Thank you. Що ти пропустила? Хочеш? Thank you so much, thank you. Блін, на турецькому. Їда, далі. Ну, зато ми виграли сьогодні по бутербродам. Вперед. Усім. Особливо я танцювала краще. Усім по бутербродам. Знаєте, що ми виграли? Бутерброди. Томас. Yeah, we're staying here up until tomorrow. Oh, okay, we are leaving today. I'm so I'm extremely sorry. No, it's okay. I get you completely. Bye. Олена вже там. Татингорокірікорокіс. Me. Bye. Уходим. Ось це наші журі. Що, ми будемо стояти, слухати? Мені. Давайте, Хаспік чекає своєї черги, а ми йдемо гуляти. Ага. Яна, які ваші філінгс після цієї туси? Монате, кавер ті. Це ми. Кілене. Лікіненіте. We're
gonna burn the stage. We gonna burn the stage. Це вона те флопені. Це вона те флопені. Це треш. Ніхто не був хейтерами більше, ніж ми самі. Спочатку Аріана подивилася наш виступ, сказала, обісрала. А потім... Так і було. Да, а потім все. Манате флопіни. Кока-кола. Ni sosa game when la bye bye all the time time non ga mention our key okay non a baby got a cat around in my heart you're on my mind don't call me don't call me don't call me check this out check this out Hi, it's Ariana from Monte, and bye. Bye. Panorama. Me and my family. Бля, это надо вот так вот, смотри, короче. Туда смотри, да? Вот, ты, да, смотришь туда. Да. Покажи. Акула не видно, да? Акула на не видно, только меня. Зайняли ми яке? Number four. Number four. Fourth place. Fourth. Actually. Actually. Я тільки що поплакала із-за акули. У мене остався. Ми потім ставимо от фотка. Ось фотка акули. І Аріани. І Аріани. Разом together. Сім'я. Family reunion. Це треш. Але ну, четверте місце. Дякуємо. Дякую. Було приємно. Дякуємо. Типу, мені що... Зараз так скажу на камеру, щоб не тільки мінуси. Так от, скажу, що було, якщо чесно, прикольно бачити з новими людьми, які там в камеру влазять, такі, ага, і там щось таке казали. Да, вони це типу, ну, cute, slay queen. Реально, я вставлю там усіх, хто був. Няшки, мілашки. Няшки, і казали, що в нас круті, круті костюми. Дай, казали. І мені теж мені казали, прямо, підходили, казали, казали типу, що да, мяу, класне. І класно виступили, мені казали, типу, я не знаю, хто. І ще дівчинка, дякую всім, мені от нас підтримали. Ліна нас покидає. Ліна їде додому, у Відні. Ось уже Катя йде. Давай. Так, ось ми стоїмо, ось тут уже Катя йде до нас. Підходить. Але дивіться, ну такі прикольні, Катя вже, ти де там, давайте. Ну, такий в нас вагон метро, зараз Катя ще підійде нам в кадр. Альона, скажи мені, як діла? А ти як там Катя підходить щось? Що ти давай? Там все добре, ой, там зараз ось Катя піде. Катя ще підійде. Сука. Подошел уже, да? Раз пятый. Так, смотри, да, сюда. Стой. Другую. Хорош. Теперь в другую. Хорош. Алена, и сюда. Теперь в другую. Ложки. Да-да-да, подошел моя Саша. Даша, за-за-за! Аляна, стойте! Так, final destination у нас зараз буде. Усі. Берлін! Next stop Берлін. На рейк. Берлін. Прекращаю, Даша. Прекращаю.
Пес-патрон, пес-патрон.